Короче, я зробила свою справу і хотіла вам показати такий прикольчик. Коли ми приїхали, були. Коли ми далеко їхали, ми, коротше, одну штучку таку купили для приколу. Купили пасту таку. Віце, який розмір тої пасти. О, такий. Навіть не пів руки. Коротше, це такий, типу, прикольчик. То коли їдеш в дорогу, щоб не брати тарабанити таку велику цю пасту. Класно так цей. Правда, доця? Так. І жінки там ще були, вроді би, я пам'ятаю, щітки теж такі невеличкого розміру. Не такі довгі, як стандартні. Так сміялися, коли разом цей подивили. А, і там навіть є... Коротше, є навіть такі малесенькі для дезодоранта під пашки, маститися. Такі теж такі дзьобчики, такі малесенькі. Що ще були? Шампунчики теж класні. А ми тільки привезли зубну пасту. І так були в цій вон валізи переповнені, то я так боялася, щоб не було передозу. Отак. Коротше... Всім па-па. Я не знаю, чи вам чути, але в нас таке була нецікава ситуація. Коротше, на вулиці тривога. А хтось то лі щось пилить, то лі щось ріже. Донь, що це таке? Донь, що це таке? Я думаю, що чути. Бо Ірина так це, мам, що це таке? Я якраз посуду мию. Мусила виключити воду. Донь, все в порядку. Все добре. Це просто хтось під час тривоги щось там пилить, щось ремонтує, чи щось такого плану. Який звук такий цікавий. Правда, донь? Все гаразд. Так, була я на базарчику. Купила я рибку червону. Буду сьогодні солити її, маринувати в солі, в цукрі. І там сьогодні невеличка розпаковочка. Так, купила я фету. Чи її назвали фелата, не знаю. Так само купила моцарелку. І для такого невеличкого перекусу купила йогурт. Полунично-банановий. 4 штучки. Я надіюся, моя кнопочка зрадіє. Так, зараз це все ставлю в холодильник. І мені треба буде ще скочити в одне місце. Так що, невеличка сьогодні. А, ще треба хлібчика купити. І будемо гамати червону липку вечором. Заїхали ми в Роківець по дорозі. Зустріли це і побачили, продають квіточки. Чоловік зупинився, каже, я мушу вам купити. Два таких пучочка. Супер! Боже, як вони пахнуть! Які вони обалденні красиві! Супер!